Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч стерлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Час новин. Для вас працюють команди «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ». Семеро загиблих, понад 6 десятків поранених у Львові. Такі страшні наслідки чергової терористичної ракетної атаки росіян. Міський голова Андрій Садовий виклав ось цю світлину родини і написав: після сьогоднішньої атаки живим на цьому фото залишився лише чоловік. Дружина Євгенія та три їхні доньки Ярина, Дарина та Емілія загинули у власному будинку. Росіяни вдарили по місту близько 5-ї ранку, перетворивши середмістя Львова на руїни. Під завалами кричали люди. Я якраз в спальні був, я там встав, ще, був, ще котиків, у нас два котики є, вони в бій не стали втікати, і то все. Ну, мене поранило в ногу, я скоро побіг замивати, от ту, це там осколок, напевно, стекло є, от ту вдарило, теж на ногу, в голову, теж багато ж стекла було. Люди приїхали з Херсона. Це моя мама, бабуся, якій 92 роки, бабушкіна сестра, якій 75 років. Вони знімали тут у жіночки квартиру. І цієї ночі от, ми бігли до них, тому що заблокувало двері, вони не могли вийти. Їх витягували з вікна. Де вони зараз мають бути, ніхто не знає. У Львові пошкоджено 2 медзаклади, 3 школи, понад півсотні будинків із 6 найбільш зруйнованих мешканців виселятимуть. У лікарні міста доправили понад 4 десятки поранених, 11 із них у критичному стані. Медики борються за їхнє життя. Зараз працює 6 операційних із для порятунку життя пацієнтів, які є найкритичнішими. На загал із поступивших пацієнтів є 11, які сортовані як червоні, тобто перебувають в критичному стані. Загалом пошкоджено щонайменше 7 пам'яток архітектури, деякі охороняє ЮНЕСКО. Щойно екстрені служби нададуть до них доступ, комісія зможе оцінити збитки. Завтра у Львові оголошено день жалоби. 53 загиблих унаслідок удару по Полтавському інституту зв'язку, майже 300 поранених. Напередодні по місту росіяни запустили 2 балістичні ракети. 25 людей вдалося врятувати, із них 11 деблоковано з-під завалів, повідомили у ДСНС. І у Полтаві від ранку працює наша Марія Малєвська. Марія, отже, яку останню інформацію маєте на зараз? Петро, я вас вітаю. Наразі кількість постраждалих не змінилася. 298 людей зазнали поранення або дістали травми внаслідок удару іскандерами по навчальному закладу у Полтаві. Пошуково-рятувальна операція тут триває вже 2-гу добу. Сюди, до Полтави, з'їхалися рятувальники з інших регіонів, з Київщини, з Черкащини. Під завалами 6-поверхової будівлі ще можуть перебувати 5 людей. Це попередні дані, бо ще й досі не ідентифіковано всіх, хто безтями перебуває в реанімаціях різних лікарень Полтави і не може назвати свого імені. Зараз знаходяться люди в 7 лікарнях. 65 в важкому стані, 146 в середньому стані. І 87 вихованих. Вивезли більше 1000 тонн. Зараз у нас працює десь 70% будівлі, ми вже розібрали. Далі продовжуються рятувальні роботи. Вони вже тривають 2-гу добу. Задіяно на роботах задіяно нас більше 180 рятувальників і 41 із техніки. У Міноборони спростували інформацію, що в інституті начебто відбувалося шикування. Водночас у ЗСУ заявили про початок розслідування, чи належним чином відповідальні особи керували інститутом і чи дбали про безпеку численних курсантів та діючих військовослужбовців, які проходили тут підвищення кваліфікації. Нам вдалося сьогодні поставити запитання очільнику цього навчального закладу. Давайте послухаємо. Чи були якісь шикування на момент вивчення? Я вас запевняю, от повірте мені, жодних шикувань вже давним-давно не проводиться. Ще раз, я кажу чесно і відверто, по території навчального закладу тільки одиночне пересування, куди б це не було. Чи якісь організаційні висновки зробили з трагедії, яка? Звичайно, зробили, як всі зараз продумують, як це мінімізувати, як це зменшити, як цього не допустити.
таку велику кількість постраждалих, очільник навчального закладу пояснює тим, що чимало людей перебували в коридорах, так швидко евакуюватися з будівлі вони не змогли. І за даними голови Полтавської ОВА, серед постраждалих 65 людей перебувають у важкому стані, ще 146 у середньому стані, решта легкі. Управління Служби безпеки повідомив керівник місцевого управління, розглядає відразу кілька версій трагедії. Зокрема, не виключають і версії роботи коригувальника у закладі під час влучання, а також коригування за допомоги розвіддрона. Петре? Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малєвська з останньою інформацією щодо наслідків удару балістикою по Полтаві. І шестеро поранених, зокрема 10-річна дівчинка. Такими є наслідки ракетного удару по одному з районів Кривого Рогу, якого Росія завдала нині вдосвіта. Окупанти поцілили по готелю, там немає трьох поверхів. Пошкоджено також понад 30 багатоповерхівок, автівки, 4 заклади, освіти, магазини та кав'ярні. На місці атаки працюють слідчо-оперативні групи поліції, медики та ДСНС. Докладніше далі. Звук битого скла та ремонтних робіт. В одному з районів Кривого Рогу від ранку працюють комунальники та місцеві жителі. Пані Олена в момент російського удару була у квартирі. Розповідає, як на неї полетіли скло і вазони. Страх, дуже великий страх, просто кричала і все. І, може бути, із-за цього, із-за стресу. Тому що у мене були акваріуми, все на мені, земля теж світу, все. І я тільки спасіба одіяло мене спасло. Жінка каже, її трикімнатна квартира вся побита. Всі окна вибиті, двері туалетні вибиті, холодильник повріждений, стінка теж повріждена повністю, все побито. А в пана Олександра постраждала дружина. Перед ударом вийшла на вулицю годувати кота і дістала травму біля скроні. Почула вибух і почала бігти в подвал, коли з криші і з балконів посипалися стекла, руйнування рам, у подвалі і травмувало. Від російської атаки, за даними обласної військової адміністрації, побиті 32 багатоквартирні будинки. Ось наслідки. Сусіду дзвоню 10-й раз, а їм на дачі, йому 90. Вон 4-й етаж. Дуже позвонили. Близькі, знайомі, родичі. Прибрав під'їзд, скільки міг. Що? Такі наслідки. Невесело людей. Троє дітей. Крім того, руйнувань зазнали і громадські заклади. Працівники кажуть, якби удар був пізніше, постраждалих було б більше. О 6-й годині ранку прийшло повідомлення, що відкрилися двері в закладі. І вже тоді ми все зрозуміли, що щось не те. Слава Богу, ми були вдома, тому що тільки потім ми зрозуміли, що якби ми були тут та ще й сиділи на вулиці, я навіть не знаю, що було, і це страшно уявити. Внаслідок ракетної атаки у Кривому Розі зруйнована частина одного з готелів з 3-го по 1-й поверхи. Також пошкодження отримали 4 заклади освіти – цирк, палац молоді, магазини, об'єкти бізнесу та автомобілі. На місці працюють волонтери та видають людям необхідні будматеріали. Ще ми не обстежили будинки, але бачимо, судя ситуації, дуже потрібні наші матеріали. Вікна, дуже багато вікон пошкоджено. Також працюють психологи та чергують медики. Криворізькі поліцейські збирають речові докази та документують наслідки ворожої атаки на місто. Неподалік місцева влада розгорнула штаб для прийому заяв від криворіжців, чиє майно зазнало пошкоджень. Софія Богуцька, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Авіаудар по Сумах. Напередодні увечері російська армія поцілила по одному з корпусів університету, скинувши на нього, за попередньою інформацією, керовану авіабомбу. Це сталося близько 21 години. Постраждав 64-річний охоронець закладу. Прокурори розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни.
Спочатку він запевняв, що на злочинну путінську війну потрапив мимоволі, та згодом після дзвінка дружині з'ясувалося, що насправді цей чоловік з Камчатки пішов до війська добровільно підзаробити. Каже, жінка хвора, потрібні були гроші на операцію. Нині окупант на ім'я Олександр бідкається, мовляв, через свої алкогольні вподобання опинився у полоні, та тішиться, що з усієї групи єдиний лишився живим. Плен поповнив. Вратні боту зап'яну. 59-річний водій Олександр з Петропавловська-Камчатського. Спочатку він присягається на війну, потрапив мимо волі. Мобілізували рік тому. Тож, мовляв, його сумління чисте. Ви вважаєте себе окупантом? Не знаю, як вам здесь відповідати на цей вопрос. Ну, просто да или нет? Да, наверное. Около так со своей совестью? Ну да. Да, вот вы пришли с оружием в руках, в чужую страну убивать людей, и вы в ладах со своей совестью. Ну, я оружие-то не брал, то вроде. Вы в составе оккупационной армии находились? Нет. Ну да. Но я на базе больше находился. Вас ничто не мучает, да? Ничто не терзает. Почему не мучает? Мучает. А что именно? Что, так все получилось у нас? Раньше дружили все вместе. Вот если бы вы встретили своего президента, что бы вы его спросили? Что я спросил? Зачем это нужно все? Для народа, для українського, для нашого народу. Полонений твердить, тут лише розвозив на вантажівці будматеріали. Та, бідкається, якось невчасно хильнув. І розлючений командир відрядив його тримати позицію. Вийшов немножко розслабитися. Ну, розслабився. Ну, підставили мене. 12 годин ночі визвав командир. Сказав, на наступний день збираєшся, заходиш. Ну, ми заходили втроєм. І стрейк я залишився держав. А от якщо б ви погибли, то за що? За глупість свою. Окупант телефонує дружині, просить, аби та пішла до військкомату та повідомила про полон. Ти мене слышиш? Слышу. Люб, я в плену. Чого ще? Я говорю, я в плену, Люб. Относиться нормально, все хорошо. Сходи завтра в воєнкомат. Возьми это, как его, статус военнопленного. Статус военного пленного. Статус? Да. Сколько ты там будешь-то? Не знаю. Нам дружина ворога, чи то мимоволі, чи то свідомо, викриває справжні мотиви Олександра. Іначе щиро бідкається про свої недуги, на лікування яких потрібні гроші, нехай і криваві. А чим ваш муж приїхав в Україну сюди? Наверное, знаєте, для чого. Денежки нужны. Больна і вся операція на тілі. А, то есть он приїхав за денег? Наверное, так. Вас это вполне устраивает, да, что ваш муж приехал в чужую страну убивать людей, чтобы заработать денег? Я не знаю, что его... Сам не знаю, что подписывать. Деньги нужны, да? Не знаю. Ну, то, что мне после моей операции нужно делать. И так уже с кишечником проблемы, с этим проблемы, лечиться надо. И долги еще надо выплачивать. Но здесь он почти год заработал денег. Хватило вам? Ничего не заработал, господи. Все туда высылали, чтобы оделся побольше купил. Ничего. І без того спантеличений Олександр тепер геть розгублений. Мабуть, через те забув усе, що йому роками товкмачила кремлівська пропаганда. Олександр, що таке русский мир? О, блин. Ну ви ж несете сюди русский мир, що це таке? Не знаю. Даже не могу ответить на этот вопрос. Вы сторонник традиционных ценностей? Как понять? Ну, вас пропагандируют так называемые традиционные ценности. А, не. Із полоненим працюють слідчі та контрозвідники СБУ, а той закликає своїх співгромадян, навіть яким потрібні гроші, лишатися удома. Мужики, даже не задумайте. Сидіть вдома ровно на не суйтесь нікуди. Это все обман. Государство я обіцяю, то. Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. На цьому це всі новини. Наступний випуск за 15 хвилин. Залишайтеся з нами.